Частина п'ята Приручений, розділ 1. Далека дорога. Воно носилося вже в повітрі. Білий ікло перечував його це лихо. Ще не було жодних його ознак, а якесь невиразне почуття казало йому, що воно насувається, що переміна неминуча. Сам не розуміючи, як, він збагнув це, стежачи за своїми богами. А вони й гадки не мали, що якимсь незбагненним способом собака, хоч і не заходив у хатину, знав про те, що вони збиралися робити. Ану, прислухайтесь но, ну, сказав якось за вечерею мед. Відон Скот прислухався. Через двері з надвору долинало тихе жалібне скигління, так наче хтось приглушено ридав. Коли воно урвалося, почулось, як біле ікло обнюхує двері, ніби хоче переконатися, що його Бог ще в хатині, ще не рушив у свою таємничу самотню мандрівку. Це він за вами так, сказав погонич. Відон Скот глянув на товариша мало не благально, хоч словами сказав щось інше. Ну, якого біса я робитиму з вовком у Каліфорнії? Отож бо і я кажу, відповів мат якого біса ви справді робитимете з Вовком у Каліфорнії? Відон Скот лишився, одначе з чогось незадоволений. Йому здалося, що мед ганить його за щось. Тамтешнім собакам не можна буде й показатись про ньому, провадив Скот. Він їх усіх позагризає, тільки побачить. І коли він не доконає мене всякими штрафами, то його все одно відберуть від мене і заб'ють електрикою. «А вже ж, він справжній розбишака, погодився погонич. Відон Скот подивився на нього підозріливо. Ні, нічого не буде, сказав він рішучим тоном. Звісно, нічого не буде, підтвердив мед. Вам довелось би спеціально чоловіка до нього наймати. Підозра розвіялась, і Відон Скот задоволено кивнув головою. Запала мовчанка, і знову почулось тихеньке скигління. Наче стримуваний плач, а потім обнюхування. Так, але все ж він з біса вас полюбив, зауважив мед. Скот глянув на нього, раптом скипівши гнівом. До дідька, все це, чоловіче, я сам знаю, чого хочу і що краще. То правда, тільки, тільки що, урвав його Скот, тільки спокійно почав погонич і враз також роздратувався. А чого це ви так розпалились? З вас зовсім того не видно, що ви справді знаєте, чого хочете. Яку хвильку відомо Скотт боровся сам із собою, а тоді сказав уже спокійніше. Ви маєте рацію, мете, я таки не знаю, чого хочу. Оце то й біда. Адже ж просто смішно було б взяти такого собаку, додав він, помовчавши. І то правда, відповів погонич. Проте його слова знову не завдовольнили Скотта. Але скажіть мені, в ім'я великого серда Напала, звідки він знає, що ви їдете. Ось мене що вражає, сказав далі мед безневинним голосом. Це вище за моє розуміння, відказав Скотт, сумно хитаючи головою. А потім настав день, коли крізь відчинені двері білий ікло побачив фатальну валізу. Вона стояла на підлозі. І хазяїн укладав туди речі, у, метуш... у двері весь час входили і виходили, а мирне життя в хатині змінилося метушнею та тривогою. Ці докази були безперечні. Біле ікло уже давно перечував небезпеку, а тепер ще й упевнився в ній Його бог знов лагодиться до втечі. Він не взяв його з собою перший раз, не візьме тим паче, й тепер. Уночі біле ікло став вити. Протягло по Вовчому, як тоді, коли він ще цуценям прибіг з пустелі і замість табору знайшов тільки купи сміття, де був намет сивого бобра, так і тепер він підняв морду до Холодних зір і почав виливати перед ними свою тугу. У хатині обоє чоловіків щойно вклалися спати. Він знову перестав їсти, зауважив мед зі своєї лежанки. Скот щось пробурмотів, заворушився під ковдрою. Коли згадати, як він сумував той раз, я не здивуюсь, якщо він здохне. Ковдра на другій лежанці заворушилася неспокійніше. Та замовкніть, гукнув з темряви скотів голос. «Гризете гірше за всяку бабу. А й правда, відповів погоднич, і відан Скот не був певен, чи той не глузує з нього. Другого дня тривога і неспокій білого ікла ще побільшали. Він невідступно снував услід за хазяїном, коли той виходив на двір, і, як прикутий, сидів на порозі, коли той був у хатині. Крізь відчинені двері він міг бачити речі на підлозі. Поруч із валізою лежали дві полотняні торби й скринька. Мед скручував ковдрий хутро хазяїна в брезентовий мішок. Біле ікла заскиглив, дивлячись на ці приготування. Пізніше прийшли двоє індіанців. Біле ікла бачив, як вони скинули собі на плечі багаж і спустилися з пагорба разом з Меттом, що ніс валізу й постіль. Біле ікла не побіг за ними. Його хазяїн лишався в хатині. Мед незабаром повернувся. Скот підійшов до дверей і покликав Білого ікла всередину. Бідолахати! Ласкаво сказав він, чухаючи йому за вухами і плескаючи по спині. Я рушаю в далеку дорогу, друже, а тобі не можна зі мною. Погарчи мені на останці, гарненько погарчи, на прощання. Але біле ікла не хотів гарчати. Він подивився на хазяїна тужливо й допитливо і, притулившись до нього, засунув голову йому під руку. Пароплав. гукнув мед. З Юкону саме долинув хрипкий свисток річкового пароплава. Кінчайте вже, замкніть тільки передні двері за собою, я вийду через задні, та не боріться!» Обоє дверей хряснули водночас, і Відон Скот почекав намета, поки той обійде хатину. За дверима враз розляглося, чи то скігління, чи то ридання. А потім білий ікло став обнюхувати поріг. Глядіть же його, Мете!» І пишіть мені про нього, казав Скотт, коли вони сходили з пагорба. А, певно, відповів погонич, але послухайте но, що він виробляє. Вони обоє зупинились. Біле ікло заводив жалібно, як за мерцем. Він виливав своє тяжке горе, і його зойк, що проймав жалем душу, то завмирав на тремтячих тужливих нотах, а то знову злітав угору ще з більшою силою. Аврора була першим весняним пароплавом, що рушав із склондайку. На палубах було повнісінько шукачів золота. Одні з них розбагатіли, а інші зійшли на нівець, але всі так само похапливо рвалися звідси, як і сюди були перевались. Скот стояв коло трапа і прощався з метом, що мав уже сходити на берег. Аж раптом рука метова так і застигла в скотовій руці. А очі його прикувало щось у глибині палуби. Скот озирнувся. За кілька кроків сидів білий ікла і жалібно дивився на них. Погонич тихенько вилаявся, вражений, Скот ошелешено застиг на місці. Ви замкнули передні двері? спитав мед. Скот кивнув головою і запитав теж: А як задні?» Та замкнув, а як же? Біле ікло сумирно прищулив вуха, проте ближче не підходив. Я візьму його з собою, сказав мед і рушив до собаки, але той війнувся у бік. Погонич кинувся за ним, але біле ікло метнувся від нього поміж ноги пасажирів. Він усе ухилявся від мета і не давався йому в руки. Та тільки на озвався його вчитель любові, він одразу слухняно підійшов до нього. Не дається тому, хто стільки місяців годував його, ображено пробурмотів мед. А ви адже ви ж годували його тільки перші дні, коли знайомились з ним, але вбийте мене, коли я знаю, як він зрозумів, що ви хазяїн. Скот, що гладив біле ікло, враз нахилився і показав на свіжі порізи на морді і рану під очима. Мет нагнувся й собі і провів рукою по животі білого ікла. Про вікно ж ми забули, він геть усім червом порізався, либонь, розбив скло й вискочив. Відон Скот не слухав, він щось хутко обдумував, а дала останній свисток. Ті, хто проводив, кинулися трапом на берег. Мет скинув свого шарфа й хотів зав'язати ним за шию білого ікла, та Скот схопив його за руку. Прощавайте мете, друзяка, а що до вовка. То вам не доведеться про нього писати. Бачите, я. Що? здивувався мед. Невже ви хочете сказати? А вже ж, саме це. Заберіть шарфа. Тепер уже я вам писатиму про нього. Спустившись до половини трапа, мед обернувся. Він не витримає клімату, крикнув він. Хіба що обстрижете в спеку. Трап підняли, і Аврора відчалила від берега. Відон Скот востаннє махнув рукою метові, що стояв на березі, а тоді повернувся до білого ікла. Ну, гарчі ж тепер, розбишако, гарчи, казав він, ласкаво плескаючи його по голові і чухаючи прищулені вуха.